На днях я видів в інтернеті, як один сектант критикує сповідь православних. Во-первых, сама попитка недостойна навіть християнина. Ніхто із нас не буде критикувати сповідь католика у католицькій церкві. Ніхто з нас не думає давати критиці сповідь уніата уніатському священникові або розкольник розкольникам. Но от сектант один взяв на себе і почав сміятися. Що з того каже, що йдуться сповідати, а пак то повторяють? Ліпше би вже не повторяти. Опит того сектанта нульовий або негативний. Откуда йому знати? У одного чоловіка після першої сповіді його слабость іскореняється. Чоловік перемагає страсть. А у многих людям деколи буває страсть така глибока, рана така буває, що роками не може вилікуватися. Ходить чоловік один до лікаря роками, гноїться рана, не гоїться рана. А в другого чоловіка раз помастив мастю, і рана зажила. Откуда знати сектантові, у котрих офіційно доктрину не є у них сповіді? Нібито перший раз вони публічно каються. От там можна думати, що то за публічне покаяння. У православних сповідь тайна. А ця сповідь підписана Господом. Бо Господь сказав, пославши Духа Святого, дунув і сказав апостолам: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, а кому вдержите, вдержаться. Що зв'яжете на землі? Небо підкоряється вашому рішенню, буде зв'язано на небі. Що розріжете на землі? Тобто розв'яжете якийсь гріх, узел гріховний, котрий чоловіка мучить, і на небі розв'язується. Откуда сектантам знати Євангеліє? Одно діло хвалитися, друге діло знати. Одно діло критикувати то, що ти не знаєш, другое продемонструвати свою безбожність і невір'я. Однако ми, християни, завжди помнимо, ми православні християни, в Українській православній церкві. Я думаю, по всім регіонам маємо тот непреложний закон. Православний чоловік не йде жалуватися на проповідь уніата, не йде жалуватися на проповідь розкольника або сектанта. Що сказали, то сказали. Могли й обідати, могли й розпалити ворожнечу. Православні християни привикли потерпіти. Сьогодні в Україні в наш адрес віруючої Української православної церкви, всі, від чиновників до сектантів, кому не лінь, усі розпалюють ворожнечу проти нас. Однак, що ми робимо? Йдемо в суд? Ні. Просто прощаємо. Ми приймаємо це время для покаяння, для усилення молитви. І, повторюся, в Україні в судових процесах не знайдете ні одної жалоби, щоб православний чоловік канонічної церкви йшовся жалувати на проповідь уніата, навіть якщо то була проповідь антиправославна, або навіть згадав про нього. Ми привикли прощати такі вискочки людей нецерковних. І на будуще помнимо, способність простити – перший признак живого чоловіка. І ти, Божа Мати, чуждо матерям дєвство і странно, дивно дівчаткам дітонародження. А на тобі, Богородице, всі ті два моменти обоя устроїшся, звершилося на тобі. Зато тя всі племена земна, в тому числі і наші племена, жителі України, жителі Закарпаття, та й жителі всіх наших в центрі Європи, де живуть наші браття русини, Польщі, в Мадярщині, в Словакії, в Румунії, у Чехії, у Сербії, всюди моляться Божої Матері. І особливо у нашому народі є пісні Божої Матері, які називаються маріянські, то є честь Божої
Матері Діви Марії. Божа Мати, прийми від нас наші пісні і дай нам, щоб до скончання віка на наших землях звучали богородичні пісні, бо лиш так поступаючи, будучи дітьми Божими, ми і тут на землі указуємо плоди нашої віри, любов, терпіння, прощення, но у вічності і наслідника по милості Божій, Царства Божого із Богом Святим.